Вітаю, ви дивитесь черговий випуск новин. За добу у Тернополі народилося 6 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 немовлят. 2 дівчинки і 3 хлопчики, повідомила акушерка Марія Дем'янчук. З пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилася 1 дівчинка, повідомила медсестра Юлія Чорна. У Чорткові на вулиці Степана Бандери внаслідок удару струму загинув чоловік 1971 року народження. Це сталося о 16:35 учора під час роботи з кондиціонером, повідомив диспетчер управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. 314 разів за цю добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики. 81 особу госпіталізували. У Тернополі було 145 викликів, госпіталізовано 32 особи. Люди зверталися через розлади серця, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Сьогодні відбудеться ЗНО з англійської мови на Тернопільщині. На нього зареєструвалося 1996 осіб. До пункту тестування абітурієнтів допускатимуть від 10:15 до 10:50. При собі необхідно мати оригінал сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт та запрошення перепустку для участі. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться об 11 годині. Абітурієнти мають право мати 2-3 ручки чорного кольору і прозору пляшку з водою, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шейнюк. Особливості тестування з англійської, як і з інших іноземних мов, є те, що буде один із видів мовленнєвої діяльності – аудіювання, буде задіяна відповідна техніка. Попередньо, напередодні тестування, старші інструктори проходять відповідний інструктаж, вони знайомляться з технікою, правилами користування цією технікою, і сподіваємося, що і персонал, і сприятливі будуть умови, а саме наявність забезпечення електроенергією безперебійне. Наступний тест ЗНО пройде 30 травня з фізики. На нього зареєструвались 465 осіб. Тести з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня ЗНО складатимуть із біології. Скласти цей предмет виявили бажання 1794 особи. Наступні іспити ЗНО стартують 11 червня з географії. Їх складатимуть 2615 осіб. Із ЗНО з хімії 13 червня для 462 осіб. Шкільне радіо відкриють сьогодні о 14 годині у Товстолузькій школі Тернопільського району. Його створення ініціювала директор цього освітнього закладу Антоніна Глуха. Ідею підтримало учнівське самоврядування та педагоги. Торік у жовтні проєкт «Шкільне радіо» вони подали на конкурс громадський бюджет Великогаївської громади, яка виділила на його реалізацію 50 тисяч гривень. Ведучими радіопрограм будуть учні, повідомила директор Товстолузького закладу дошкільної освіти Антоніна Глуха. Це радіо створено для того, щоб більше залучати учнів до ефіру, до різних видів роботи, щоб більше насичувати інформацію учнів і в повідомленнях, і в новинах, і в привітаннях. Радіо буде працювати на перервах у робочі дні. Більше з його використовувати і залучати інші заклади освіти, щоб це було не тільки нашим, а було всієї громади. Радіо знаходиться в нас в школі на 2-му поверсі, і це є радіорубка. Чути нас буде на 2 корпуси, бо в нас школа складається з 2 корпусів. Це є 1-й корпус і 2-й. 400 учасників з Тернопільщини та Хмельниччини візьмуть участь у 18-х змаганнях «Козацьке коло», які проводять в рамках районного етапу Всеукраїнського дитячо-юнацького військово-патріотичної гри «Сокіл», «Джура», які проведуть у селі Молодки Лановецького району. Учасники змагатимуться у знаннях історії спортивних естафетах. Захід приурочили до Дня Молодківської трагедії, повідомив співорганізатор змагань волонтер Володимир Мосейко.
Під час цього буде дійство, буде звітування корінів, покладання квітів біля меморіального комплексу. Після цього почнуться змагання по системі сокіл джура. Орієнтування на місцевості, стрільбу. У 1943 році нацистські війська спалили село Молодків на Лановеччині та розстріляли 617 його мешканців, серед яких 92 дітей. У 1985 році у селі був споруджений меморіальний комплекс, повідомив співорганізатор козацького кола Володимир Мосейко. Це всі новини випуски. Гарного дня і на все добре.